Складний для України час для багатьох зброя не лише засіб оборони держави, але й засіб власної безпеки. Чимало людей сьогодні намагаються придбати зброю, навіть коли вони не впевнені, що можуть застосувати її для самозахисту. Отже, сьогодні ми поговоримо про безпеку кожного українця, нації загалом, і про те, який саме закон про зброю нам потрібний. Отже, панове, чи легко сьогодні придбати зброю і зареєструвати її? Ну, я вважаю, що легалізувати короткоствольну зброю потрібно в Україні. Українці мають давню традицію, військову традицію володіння зброєю. Просто вона дещо була втрачена, але в зв'язку з скрутним часом потрібно на науковому рівні все це продумати і потрібно рухатися далі, так як передові європейські країни зброю короткоствольну для захисту громадян потрібно легалізувати. Пане Анатолію, ви спортсмен і користуєтеся зброєю ледь не щодня. Я можу тільки сказати особисто за себе і моя суб'єктивна точка зору. Ну, звичайно, час зараз надзвичайно складний, як в країні нашій. Ми знаємо, що йде пряма агресія Росії на нашу державу. Але легалізація зброї, вона потребує дуже скрупульозного вивчення, навіть і цей складний час. Діло в тому, що для самозахисту ми можемо придбати і так, маючи всі відповідні документи, і травматичну, чи газову зброю. Вогнепальну зброю, мені здається, це повинна бути думка суспільства. І тим більше, я думаю, правоохоронні органи повинні дати таку оцінку, тому що йде статистика, як в нас люди поводяться. І суспільство саме повинно підійти, бути готовим для того, щоб носити в побуті вогнепальну зброю. Тому що різні моменти є, і ми бачимо різні приклади, випадки, де стаються дуже травматичні і наслідки. Зброя – це в першу чергу відповідальність, як на мене. От, власне, хто сьогодні більше ризикує? Та людина, яка зброї не має взагалі, чи та людина, яка має зброю, але зброю не зареєстровано? Я думаю, що в обох варіантах люди ризикують. Але другий варіант, коли людина має не зареєстровану зброю, вона ризикує двічі. Тому що вона сьогодні в Україні передбачена як кримінальна, так і адміністративна відповідальність за незаконну зброю. Так що я думаю, що другий варіант більш ризиковий. Про місячники здачі зброї ми ще поговоримо згодом, а тепер ще наші інші учасники репрезентують свою позицію. Іване, ви також про зброю не лише чуєте, але й користуєтеся нею. Справа в тому. Ви задали питання, що чи легко зараз отримати, скажімо так, дозвіл на зброю. Тут трошки треба конкретизувати. Зараз в Україні справді можна купити вогнепальну нарізну зброю, офіційно отримавши дозвіл, якщо ти є мисливець, спортсмен, ну чи ще якась категорія, яка під це підпадає. Зараз хочуть ввести закон про дозвіл людям носити короткоствольну вогнепальну зброю, це пістолети. І саме носити при собі, ну, бути завжди готовим її використати, а не возити в машині в багажнику, розібрану, без патронів, з відмінним магазином, тому подібне. Я, в принципі, за те, щоб вогнепальну зброю повністю легалізували. Ну, у нас зараз суспільство справді не готове до цього. Але враховуючи те, що прийде зима і оце все щастя до нас прийде зі Сходу своїми, як то кажуть, вони будуть озброєні, а ми ні. І добропорядні громадяни повинні мати змогу пройти повністю в міліції всі етапи реєстрації і отримати також хоча б нарізну короткоствольну зброю. Отже, що в нас виходить? Поки що ми не готові, але маємо подумати про те, щоб озброїтись. Тобто в нас є час на підготовку. Більшість суспільства не готові до цього і не готові навіть до прийняття такого закону. Тобто не то, щоб носити, а то, щоб навіть дозволити ще комусь носити цю зброю. Але ми відстаємо, нас час підганяє. Я не знаю іншого виходу, у нас просто зараз немає. Що нам потрібно для того, щоб бути готовим? Питання надзвичайно дискусійне, насправді, носіння зброї, але позиція президента України Петра Порошенка та програма партії нашої, є така теза про безпеку. Тобто, що ми будемо робити все можливе для того, щоб українець почував себе безпечно.
Але тут є два складових напрямки. Один напрямок – це, без сумніву, має бути реформування правоохоронних органів, реформування інших служб, які десь пов'язані з питаннями безпеки. І другий напрямок такий – це якраз різні питання, в тому числі легалізація зброї. Тобто, якщо це питання вивчити ґрунтовно, як казали колеги, десь з залученням фахівців, і все-таки рішення повинно бути таке виважене. Тобто, однозначно сказати, що це добре чи погано, складно, адже це питання ніколи в Україні не піднімалось. Ну, якщо ви всі чудово знаєте, що в нас навіть законодавство, яке десь стосується носіння зброї, це законодавство колишнього Радянського Союзу. Тобто, ніколи ні законодавці не підходили до цього питання ґрунтовно, і не підходили до цього питання громадські організації. Саме суспільство не підходило ніколи впритул до питання вирішення носити чи ні. Але ж громадські обговорення тривали майже рік. І мені здається, вже кожен міг висловити свою думку. Звичайно, громадське обговорення тривало. Є цілий ряд законопроєктів зареєстрованих. Є навіть законопроєкти, які прийшли, там перше читання і підвисли. Тобто до цього питання потрібно повертатися. Якраз є зараз новий склад Верховної Ради. Буде сформована коаліція. Я думаю, що це питання будуть однозначно ставити, адже в суспільстві є запит на до такої дискусії, зокрема, його досить часто піднімає асоціація зброї, власників зброї. Тобто, питання це на часі. Але якщо знову-таки це питання розглядати через призму військового конфлікту на сході країни, Власне, коли розглядали питання військового конфлікту, ще не було. Ми категорично проти цього, щоб розглядати через таку призму. Ми не будемо пропагувати використання зброї для того, щоб вести громадянську війну в країні. Тобто зброю ми розглядаємо виключно доцільність легалізації, виключно з питання особистого захисту громадянина. Тобто, щоб, якщо буде, скажімо, доведено, що потрібно легалізувати зброю, то це виключно для того, щоб людина могла себе захистити, захистити свою оселю, захистити своє майно. Тобто, виключно через цю призму, і тому десь зводити, дискусію чи заходити в оце протистояння, війну, яка є на Сході, це різні речі, і тут потрібно розмежовувати. І чи почуваються тернополяни сьогодні безпечно, чи почуваються вони захищеними, і чи потрібна їм зброя? Про це ми вчора запитали у випадкових перехожих. І от що почули. Я відношу до цього негативно, бо ситуація в тому, що не знаєш, як кожна людина, по-перше, як вона психічно здорова, це може бути різні ситуації, і вона може використати цю зброю не по призначенню, вона просто-напросто має поганий настрій, щось їй не сподобалося, вона почне стріляти, це страшно. Я відношусь негативно, щоб ми, щоб люди мали з собою зброю, щоб вільно нею користувалися. Це мають зброю носити ті люди, які працюють в органах, які захищають нас. А особисто, щоб кожен мав зброю, я відношусь негативно. А як би ви захищалися, не маючи зброї? Я б захищалася, зараз перш за все потрібно з дітьми проводити якісь роботи, щоб дітей виховувати фізично здоровими, щоб вони могли себе захистити. Ну, а ми вже як перш за все, обминати ці ситуації, де би примінялася зброя, бо якщо до вас хтось нападе, то ви все одно себе не зможете захистити. А взяти і вистрілити – це не є захист. Я так думаю, що треба вміти самооборонятися. Якісь повинні в нас бути гуртки для дітей, ще щось, щоб людина могла себе захистити і самого маличку, розвивала в собі це, щоб вона була спроможна себе захистити. Не потрібно. Ми ще до цього не дійшли. Це дуже багато треба ще нам, я думаю, це заскоро ще навіть думати про таке. Тому що ви самі бачите, що наскільки країна в нас на сьогоднішній день не підготовлена взагалі ні до чого. Ні до війни, ні до позитивної, так би сказати, думки, що таке зброя. Це треба розуміти в першу чергу. Тому що зброя – це є дуже велика відповідальність і, безумовно, негативно. Навіть візьміть Сполучені Штати Америки, там теж є дозвільна система і так далі. Там, безумовно, я там проживав і не один рік. І діло в тому, що там відповідальність трошки інакша, держава зовсім інакша, зовсім інакші
погляди. І теж разом з тим ми ж бачимо, скільки там здійснюється різних психічних нервових ізривів і так далі. Людина має зброю. А? І скільки правопорушень, і там же тільки виходить. А в нас, ми, наша країна на сьогоднішній час, я не вважаю, ну, моя думка, що вона зовсім ще не готова до такого. Мені здається, що в теперішній час це, можливо, це неправильно, але це, мабуть, потрібно в теперішній час. Ви би скористалися своїм правом носити зброю з собою для самозахисту? Я думаю, що так. І змогли би вистрілити? Ну, це вже інше питання. Але в такий час, як зараз ми живемо, думаю, що так. Вона мені не потрібна. Навіщо? І нема смислу брати людям. А як би захистили себе? Та як? Поліція є для того. Хай поліція працює. Нам не потрібно. Не потрібна зброя. Зараз на даний момент спокійно. Це в Тернополі? Ну, в Тернополі. А в зоні АТО? А в зоні АТО? Ну, в зоні АТО, то там вже потрібно, там солдати на даний момент воюють. На даний час короткоствольну зброю ніяк носити в кармані, це взагалі небезпечно, і вона по-любому коли-небудь вистрілить. І чи це буде правда, чи це буде неправда, а людина може загинути. Тобто я можу, це ще можу повідомити так, тому що якщо буде в кожного короткоствольна зброя, це приведе до того, що буде стрілянина, коротше, отак я можу сказати. Якщо є кулаки, це були драки просто, а якщо буде зброя, то ніхто теж говорити не буде, просто буде всі стріляти. А жіноча точка зору? Я вважаю, що зброю можна носити хіба ще для самозахисту, але ні в якому разі не в корисних цілях. Я вважаю, що зброю носити з собою – це якби негуманно. Ну, це не вихід ситуації, не вирішення проблеми. Якщо би треба було себе захистити, як би це робила? Я навіть не знаю, ну я вважаю, що просто краще не гуляти, не ходити самому, самій дівчині по такому великому місту, як Тернопіль. Отже, ось такі у нас думки. Це випадкові перехожі. А що кажуть соціологічні дослідження? Я нещодавно дивився соціологію, яка проводилась в Києві, це липень-червень цього року. І, зокрема, десь була думка Ірини Бекешкіної, відомого соціолога. В принципі, зробили по Києву соціологію і більшість опитаних респондентів проти легалізації зброї. Можливо, я це пов'язую з тим, що були події, була революція гідності на Майдані, і, напевне, кияни налякані цим, що відбувалось в Києві безпосередньо, і, скажімо, сприймають легалізацію зброї десь для себе як певні ризики. Тобто з точки зору, що от летіли там кійки, коктейлі Молотова, а що би було, якби була зброя. Хоча є і друга думка – це, зокрема, керівника асоціації власників зброї. Ще під час Майдану, і вже особливо в останні тижні, такі найбільш драматичні, він коментував, що насправді в Україні є в районі 2 мільйонів одиниць вогнепальної зброї на руках населення, нелегальних. Міжнародні інституції різноманітні, я бачив думку, навіть до 3 мільйонів одиниць зброї. І, в принципі, якщо б наше суспільство українське не було таким, як воно є, напевне, би тисячі або то й сотні тисяч одиниць цієї зброї були б використані. Тобто була б масова стрілянина, жертви і так далі. Тобто погодитись з думкою, що суспільство не готове, я не можу. Хоча більшість, напевне, з острахом, все-таки от соціологія нам показує, що більшість бояться цього. Тернополяни бояться відповідальності. Вони кажуть, що зброя – це відповідальність. У мене склалося таке враження. Власне, яка відповідальність? І ще люди бояться психічно неврівноважених людей зі зброєю. Дивіться, як говорить статистика, за останні 6 років, тільки в 2010 і 2012 році були вчинені злочини із зареєстрованою зброєю. Тобто люди, які в яких зареєстрована зброя, вони чують за собою певну відповідальність. Крім того, що ти можеш щось зробити, ти за це будеш ще відповідати. Людина, яка має були скоєні з зареєстрованою зброєю. А власне ким? Тою людиною, яка є власником яка зброї? Яка є власником, але з тих 4 злочинів, які я сказав, тільки один був умисний. 3 злочини були вчинені. Це дуже маленький відсоток. Один умисний злочин, в якому людина сказала, що я дійсно взяв зброю для того, щоб... А скільки з незареєстрованої? От, з незареєстрованої у нас люди, з незареєстрованою зброєю люди себе почувають вільніше, так як не можна ідентифікувати
зброю і прив'язати її до людини. Тому люди з незареєстрованою зброєю, які намагаються вчинити злочин, вони себе вільніше чують. Тобто, і ще таке питання, пане Степан. Все одно питання. Скільки? Сотня? Дві? Тисяча? Важко сказати, вона ж не зареєстрована. А от, власне, для того, щоб зареєструвати зброю, яка зберігається нелегально, є так звані місячники. Але під час цих місячників треба зброю здавати. І Асоціація власників зброї на своїх сторінках в інтернеті закликала не здавати зброю, залишати її для самозахисту. От як ви до цього ставитесь? Якщо чесно, я не розумію такої позиції, тому що міліція не збирає зброю, не забирає в людини. Міліція хоче її легалізувати. От протягом місячника, який відбувався в жовтні місяці, в органи внутрішніх справ було здано 22 одиниці гладкоствольної зброї та 2 одиниці мисливської нерізної, які не перебували на обліку. Що далі було з цією зброєю, яка не перебувала на обліку? Власник отримав її назад, зареєстровано? Так, половина з неї вже зареєстрована на громадян, які виявили бажання стати власниками зброї, і половина ще чекає своєї черги. Люди готують певні документи для того, щоб отримати дозвіл на зберігання даної зброї. А, власне, чи довго треба чекати оцих документів? Скільки триває цей період? Скажімо так, це триває стільки, протягом якого часу сама людина подасть необхідні документи, які на даний момент передбачені наказом МВС. Також протягом часу для перевірки цієї зброї. Органи внутрішніх справ перевіряють, чи та зброя десь не була в якомусь іншому місці зареєстрована, чи вона не викрадена, чи з неї не було вчинено якогось іншого злочину. Якщо ці перевірки дана зброя проходить, вона Якщо ви прийняли закон, що, власне, зміниться? Ну, я вважаю, що закон про зброю, буде там дозволено короткоствольна зброя чи не буде, це вже друге питання. Але закон про зброю повинен бути в Україні, так як на даний момент ми користуємося виключно наказами МВС України. От, закон повинен бути. От, на рахунок короткоствольної, я на даний момент не впевнений, що потрібно дозволяти чи всім громадянам, чи наше суспільство готове до цього. Хоча, я кажу, зареєстрованої зброї було протягом 6 років зареєстрованої зброї. Я давно не згідний. По-перше, ми концептуально ще не вирішили. Є кілька питань. Філософське готове суспільство, технологічно готове суспільство, чи не готове, і потрібність цього кроку. Значить, і ми вже почали говорити технічні деталі. Значить, філософське. Українське суспільство давно готове до такого питання, як легалізація зброї. Я хочу сказати, як військовий історик, значить, наші предки володіли зброєю і фактично навколишні сусіди не мали тої вольності в зброї, яку мали українці. Значить, те, що воно витравлювалося, зовсім інше питання. Ми, оскільки прийшла революція гідності, ми змагаємо до побудови, українська нація в горнині війни на Сході, а я там часто буваю, і маю змогу спілкуватися як з добровольцями, з реальними, з офіцерами Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, всіма підрозділами, які ведуть там бойові дії. Значить, наше суспільство в кращій своїй частині треба змагати до того, щоб, тому що ми йдемо до перетворень. В давні часи я можу зачитати такі слова гетьмана Івана Мазепи: «Самопали набувайте, острих шабель добувайте, а за волю хочу мріти і вольності бороніти, нехай вічна буде слава, вже през шаблю маєм право». Це один варіант. Той самий, що, наприклад, Бог створив людей рівними. Полковник Самуель Кольт урівняв їхні можливості. Це в Сполучених Штатах Америки. Це вони перекликуються, ці моменти. Тепер відносно того, чи технологічно готове наше суспільство сприйняти. Ми зараз маємо купу травматів. Тобто продається травматична зброя. Є лобісти цього варіанту, тому що переробляється. На території України була велика групіровка радянських військ. Я як військовий історик і людина, яка вчилася в військовому училищі, можу стверджувати, що 500 тисяч збройних сил, які були на території України, але це тільки в згорнутому вигляді. В розгорнутому мала бути велика армія. Це склади, АКМи, РПК, пулемети Калашникова, пістолети Макарова, тобто для кожного командира взводу. Кількість цієї зброї, яка зараз є, фактично вона розповзається. Порахувати склади Міністерства оборони потрібно. Тобто це йде серйозний варіант. Якщо буде введений закон легалізація короткоствольної зброї, може бути соціальний варіант зброї для людей з меншим достатком. Тобто ті ж пістолети Макарова для військового примінення, вони зараз не годяться. Українська армія потребує нового пістолета.
для бойового примінення. Тому що короткоствол 9-мм, який був скопійований з Вальтера ППК, який німецький варіант збільшення порохового заряду, 9-мм калібр, він для бойових умов не годиться. Ця зброя може бути застосовуватися в вуличних варіантах поліції, тобто зупиняючу силу він має нормальну, тобто, але на складах його повно. Тобто українська армія так само користується цим пістолетом. Він може бути зроблений, перероблений на цивільний варіант. Тобто фактично модний мажор може купляти дорогий пістолет, але він буде знати, що в простій «Жигульці» їде людина, яка має простий Вальтер, пістолет Макарова. Ну той же ж Вальтер ППК. Фактично. Тобто ми можемо, але для цього потрібно стрілкові клуби, роз'яснена робота нас, журналістів, воєнних, істориків, правоохоронних органів, міліції і тому подібне. Фактично, психічно невиважена людина вона не зможе придбати зброю. І статистика спрямлення легальної зброї в нас в області скільки? 4, да? 4 за 6 років. 48 випадків по Україні, це зараз я скажу, який це відсоток. Це відсоток всього-навсього 0,0-24% від загальної кількості злочинів. Це з 2 мільйонів легальної зброї, а 3,5 мільйони, за оцінками експертів, десь є нелегальні. Тобто, фактично, декотрі джерела дають до 8 мільйонів нелегальної зброї. І, фактично, зараз автомат Калашникова на сході коштує ящик горівки. Ну, тобто, в Сєпарі. Це я спілкуюся з розвідниками. Так чи інакше, ми повертаємося до тих, хто зараз захищає Україну. Справ, пограничники поставили кордони на зоні АТО. Тобто, щоб унеможливити проникнення нелегальної зброї з зони бойових дій. Результат, можна сказати про статистику таку. В війні в Придністров'ї в 92-му році схожа була ситуація. Тобто, да, були склади армії російської, яка дислокується в самому Придністров'ї, в Тирасполі, тому зброя розповзалася. Коли Молдовою був прийнятий закон в 94-му році, молдавани по менталітету, вони не є іншими, чим ми. Ми знаємо Івана Підкову, який страчений в Львові, козаки, які ходили допомагати молдаванам. У нас спільної історії дуже багато було, тобто із середніх віків. І п'ють вони не менше, чим ми, і за психічним станом суспільства приблизно одинакові. Ну, тобто ми жартуємо деколи над молдаванами, вони жартують над нами, тому подібне. Але статистика примінені психічно невиважними людьми, у Молдавії немає такої, що от всі в п'яних розборках між сусідських використовується легальна зброя. Легальна зброя, людина її придбала, вона є ідентифікована, вона є в картотеці, вона відстріляна, гільзи, номер, почерк ствола і тому подібне. І це ти поставив свій підпис. Якщо ти використовуєш легальну зброю, тебе моментально знайдуть. Стріляють з нелегальної зброї. Кому не вигідно? Не вигідно групам зброярів, які зараз переробляють на травмати колишню бойову зброю радянської збройної потуги, яка тут дислокувалася. Криміналітету не вигідно. Правоохоронній системі реформовані, навпаки, буде вигідна легальна зброя. Чому я хочу сказати, що в Сполучених Штатах Америки, в тих штатах, де дозволені короткостволи, тобто нарізні стволи, пістолети, револьвери, вони в два рази більше в цих штатах громадяни затримують злочинців, чим поліція. Тобто допомагають поліції. Ну от влазить злочинець на бензозаправку, давай гроші, виручку і тому подібне. Заправщик витягує ствол, поки приїде поліція і тому подібне, тобто тримає його. Ну, тобто, оця статистика вона показує. Звичайно, що Сполучені Штати Америки це трошки інше. Там вільні люди зі всієї Європи тікали від релігійних гонінь і інше. І фактично пістолет Кольта створив так само Америку. Не можна говорити, що дійсно винахід полковника Кольта він в'ївся в сіль деяких американських штатів на генному рівні. Але я ще раз повторюю, що українці, да, нас винищували і тому подібне, але вони мають не меншу культуру зброї. Я хочу сказати, що перед війною 1621 року коронний гетьман Хоткевич пише до короля Сігізмунда III Вази. І він говорить, що відбувалося під Кагарликом і недалеко на території нашої області, перед Кам'янцем-Подільським, перед тим, як вирушити на Хотин, смотри військові. Військові пописи козаків показували, він говорить, що за жолдом польські жовніри гірше озброєні. Чому і курків немає, і кремнів немає, і тому подібне. І пани магнати на своїх хоругах стараються виставити в першу лаву з кращою зброєю, а з гіршою ховають і передають з лави в лаву, тобто надувають короля. В той же час козаків, навпаки, курків винчені, куль по два мішечки на три дні боїв, запасні кремні і тому подібне. Тобто і шаблі всі гострі, піки відточені, кожен кінь і має по два комплекти підков. Тобто фактично в українців була ця культура зброї.
Її треба зараз відроджувати. Зараз хлопці на сході фактично воюючі, вони показують відродження української нації, тої козацької, справжньої, бойової. Зрозуміло, що це має бути на науковому підході. В Америці теж 1980-му... Власне, Ігор, хочу зараз перерватися і переглянути синхрон депутата Степани Барни, який повернувся з зони АТО. От він, власне, розповідає, чим доводиться хлопцям воювати, яка ситуація. Яким стають ті хлопці, які з зони АТО приїздять в зону вже мирну разом з тою зброєю, якою доводиться воювати? Треба виходити з тої ситуації, що Україна сьогодні перебуває в умовах війни. Перебуваючи в умовах війни, ми розуміємо, що на частині території є активне відбувається поширення незаконної зброї. Більше того, за межі цієї території, зони антитерористичної операції, відбувається вивезення цієї зброї, перевезення на територію, де немає конфлікту, де немає війни. Відповідно, масове поширення одиниць зброї, а це вже сьогодні складає кілька мільйонів одиниць по всій Україні, спонукає нас приймати відповідні рішення, які спрямовані не тільки на те, щоб нейтралізувати ту зброю, яка є зараз, а і забезпечити людей, захистити людей від тої зброї, котра надходить з зони антитерористичної операції. Тому моя якраз позиція полягає в тому, що на цьому етапі ми маємо приймати рішення, котрі передбачатимуть легалізацію зброї для певної категорії населення, і які психологічний стан, який фізичний стан яких дозволяє використовувати цю зброю з метою захисту, а не нападу. І це якраз принциповий момент, коли ми можемо цей фактор відкоригувати чи відрегулювати. Я скажу вам так, що я був сам свідком, як багато зброї вивозилися з зони антитерористичної операції. Слава Богу, що перехоплювали правоохоронці цю зброю на блокпостах, які там працювали. Але ми мали і іншу ситуацію, коли не вдавалося виявити факти вивезення зброї. Як досвід показує, набагато більша кількість зброї сьогодні перебуває в тіні, ніж є на лице. Тобто об'єктивно ми перебуваємо в умовах певної такої дилеми, що робити далі і як вийти з цієї ситуації. Тому іншого шляху, як легалізація зброї, котра є вже в наявності людей, іншого шляху я не бачу. Якщо ми добровольцю, от це власне стосується в першу чергу добровольчих правоохоронних структур, добровольчих батальйонів, коли вони, перебуваючи в зоні антитерористичної операції, можуть використовувати всі без винятку види озброєнь. А коли вони її покидають, автоматично виникає питання, а на якій підставі ви цю зброю маєте? Тобто в даному випадку стоїть якраз ключове питання. Там він герой, а тут злочинець, який володіє незаконно зброєю. Відповідно, легалізація цієї зброї – це є невід'ємна складова поставити цю проблему в законне русло, забезпечити право носіння зброї, принаймні тим, кажу ще раз, категоріям людей, котрі задіяні в антитерористичній операції, їхня діяльність схиляється або здійснюється в напрямку захисту територіальної цілісності нашої держави. Отже, вперше ми почули, що зброя потрібна не кожному, а певній категорії, тим, хто захищає українців, власне. Ну, я хочу сказати, що з журналістської точки зору, наприклад, я працюю і в гарячих точках, і тому подібне. Звичайно, що в мене є військове училище, я там проходив рукопашний бій і все інше. Але я, наприклад, спілкуючись навіть зі своїм тренером, з Миколою Мамчуром, який є дуже високим знавцем східних єдиноборств і тому подібне, ну, немає можливості, навіть глибоко натренований спеціаліст, чи спецназівець, чи боєць і тому подібне. Якщо людина хоче тебе вбити з короткоствола, вчинити на тебе напад, це дурного робота пробувати своїми навиками і тому подібне. Проти ножа, проти агресії такого самого і тому подібне можна задіяти. Тому всі ці моменти навчання, вони потрібні для фізичного розвитку, але ніяк не для самозахисту. І ще один момент. Використовуючи травмат, ти дістаючи в напівтемному приміщенні травмат, ти провокуєш злочинця, який має нелегальну вогнепальну зброю, на примінення проти тебе бойової зброї. Тому що тільки крутий спеціаліст може відрізнити травмат від бойової зброї, тим більше це долі секунди і тому подібне. Тому я би взагалі травмати забороняв. А підводити потрібно вчити суспільство і реально, щоб люди могли себе захистити, короткоствольна нарізна зброя. Звичайно, що цивільних варіантів, вона не має мати потужний бойовий заряд, це не мають бути армійські зразки і тому подібне. А от для певних категорій людей, тобто охоронців, журналістів, депутатів, політиків,
бізнесменів великого рангу і тому подібне, тобто які задіяні в тій чи іншій системі державної, взагалі системи держави. Тобто, звичайно, що є, на них може бути полювання, злочинність і тому подібне. Цим людям можна дозволити вже більш спеціалізовану зброю. Тобто, фактично, може бути напівавтоматичні, є варіанти берети і тому подібне. Тобто, оце, але це науковий підхід. Американці це реально, вони почали десь в 1980-х роках. Ігоре, хочу вислухати ще одну думку людини, я просто, які зброя хочу, потрібна, хочу сказати, і яка що... також, можливо, не погоджується з тими законами, які діють. От, власне, ми говорили про те, що незареєстровану зброю вивести набагато легше, ніж зареєстровану. І чула, що ви не раз, виїжджаючи на змагання, змушені оформлювати досить велику кількість документів. От, власне, скільки часу треба, щоб оформити всі документи, і чи встигаєте ви це зробити? Бачите, у нас проходить навчально-тренувальний процес в нашій школі, і ми виїжджаємо на навчально-тренувальні збори. Також у нас є придбання набоїв, тому що зброя у нас зараз є для навчально-тренувального процесу. І, як сказав пан Степан, ми безпосередньо працюємо з дозвільною системою. І всі вимоги, законні документи в правовому полі ми все даємо. На це є певний час, термін. Ми завжди встигаємо. У нас тісна співпраця в рамках з дозвільною системою, що вони розуміють, у нас неприбуткова організація. І є моменти, але все в рамках закону, що нам все надається і допомога, і роз'яснення. У нас таких не виникає ніяких протиріч в роботі. Звичайно, зброю ми їдемо за Чохлина, є вимоги до перевезення зброї, до тренера викладачів у нас проходять безпосередньо навчання по допуску до зброї. Потім це все викладається учням нашого спортсмена. Починаючи з 9-літнього віку, у нас в спортивній школі з біатлону можуть займатися діти. І починаючи з цього віку, вже йде вивчення матеріальної частини гвинтівки, безпосередньо, яка використовується в біатлоні. Це навчають неповнолітніх. Ну, так, звичайно, це невід'ємна частина біатлон, це лижні гонки і стрільба, звичайно. І ознайомлення дитину з матеріальною частиною, звичайно, це йде ще трошки інше, як в інших групах, там підготовки до вищих досягнень, але ознайомлення зброєю і примінення зброї вже відбувається в групах початкової підготовки. Звичайно, діти вивчають матеріальну частину, як я вже сказав, і техніка безпеки при поводженні зі зброєю у нас просто поставлена на такий рівень, ми вже десь в якомусь плані ракості себе перестраховуємо. Але діти проходять навчання. Пане Анатолію, здають... а от взагалі хто це визначив, що саме з 9 років? Вже можна навчити дитину. Ну, є програма біатлону, тому що фахівці вивчали. І ця програма, мабуть, діє. З радянських частів була затверджена. Ну, я б не сказав, просто в біатлон набираються дітки, починаючи з 9-літнього віку. Вже можуть займатися в групах біатлону. Ну, безпосередньо вони повинні прийти поглиблений медичний огляд, тому що це вид спорту з важкими фізичними навантаженнями. Так що є програма розвитку. І не раз ми чули, от Ігор сьогодні це повторив, напевно, тричі, що психологічно неврівноважена людина в Україні зброю не отримає. Чи в якийсь спосіб досліджують, чи можна давати цій людині зброю, чи не можна давати цій людині зброю, якщо йдеться про спортсмена? Тим більше от в такому ранньому віці, 9-10 років. Бачите, тренер-викладач... Є якісь спеціальні тести? Ні, ну, бачите, наш тренерсько-викладацький склад, якщо йде набір в групу, вибирається, дітки приходять з батьками, і вже починаючи з цього віку можна визначити, як дитина. Звичайно, що в 9-літньому віці це йде більш такий спортивний, їм більш цікаво займатися, бо це є гвинтівка, це є лижні гонки. Але в подальшому ми вже бачимо, тим більше, що дітки проходять у нас два рази медичний огляд в фізкультурному диспансері за місцем проживання. В цьому ракурсі ведеться дуже велика робота. І є випадки, звичайно, що діти різні є. Є непосиди, є діти і більш психіка, десь розгубленість. Але в цьому віці вже визначається. Якщо в дитини є якісь психічні розлади, звичайно, що вона буде недопущена до занять біатлоном, де будуть і тим більше до стрілецька підготовка веде. От вона може займатися лижними гонками, наприклад. Пане Степане, все ж таки хотілося б почути, які тести проходить людина, щоб визначити, що їй
дійсно можна зберігати зброю, вона дійсно може нею користуватися, може бути власником. Я дивіться, для того, щоб отримати дозвіл органу внутрішніх справ на придбання зброї, людина подає медичну комісію. Така загальна форма. От. Для того, щоб отримати цю медичну комісію, людина проходить наркологічний і психіатричний огляд. Наскільки я знаю, там більше 300 запитань, і вже спеціалісти, психіатри, психологи визначають його готовність до. Але даруйте, можливо, я ставлю супереджено. Сьогодні з людиною може бути все гаразд, вона пройшла цю медкомісію, завтра сталася якась психологічна травма. Або навіть ця людина, от людина мирна, так побувала в зоні АТО, щось таке побачила, щось пережила, щось сталося таке в житті, так? Навіть от військові, вони не раз приїжджають вже на мирну територію, починають знімати стрес і щось можуть втнути. Ми чули, що навіть були випадки, коли гранати взривали в житлових будинках. Ну, ви розумієте, тут ще і залежить від самої людини, так визначити, чи людина власник зброї, і неможливо, бо, як вам сказати, кожен день бачити цю людину і встановлювати хоча б зовні, як я не спеціаліст-психолог, зовні встановлювати, чи людина психічно врівноважена, чи ні. Так, таке не можна, неможливо зробити. Тут, що можна думкою? Що можна? Ну, дійсно, ми бачимо, що є велика недовіра в суспільстві, і, напевно, якраз ця недовіра викликана тим, що люди сумніваються у всьому. Сумніваються в владі, сумніваються в правоохоронних органах, мають сумніви щодо медичної системи. Ми знаємо, що часто медичні довідки можна зробити за кошти, наприклад, що людина, яка має вади, вона може ухилитись, якимось чином обійти, скажімо, цю процедуру, мотивуючи людину, яка приймає рішення, і отримати цей дозвіл. Але якраз ми повинні рухатись до того, щоб подолати ці проблеми. Яким чином? Шляхом подолання корупції в правоохоронних органах, в медичних органах. Тобто це є невідворотній процес, скажімо, тої самої легалізації зброї, що потрібно провести ґрунтовні реформи, щоб ці моменти зняти. Щоб дійсно, коли людина пройде медичну комісію, скажімо, і цей висновок, він був реальним. Тобто, щоб розуміти, чи це злочинець, чи ні. Якраз тому от багато людей негатив висловлюють, що вони бояться, а вдруг там попаде не в рівномажному. І скажімо, дійсно, от є система тестування, коли здаються там кілька сот, даються відповіді на питання. Є ще інший механізм, до речі, цю практику потрібно вивчати, це є поліграф. Скажімо, час тестування психологічного і час проходження поліграфу, вони приблизно співставні. І на сьогоднішній день, от я знаю багато комерційних установ, які працюють безпосередньо у місті і мають свої поліграфи. От, і десь тестують працівників. Ну, це такий, на моє переконання, ну, серйозний механізм, скажімо, щоб встановити, наскільки людина, ну, є відвертою, є чесною. Хотів би ще додати, от така цікава пропозиція. В перелік, от, скажімо так, пунктів, які повинна зробити людина, яка хоче отримати дозвіл, я б ще додав, що ця людина повинна бути в якомусь клубі, чи, наприклад, займатися біатлоном, чи там бути в клубі там власників зброї, чи бути мисливцем. Щоб ми повертаємося до певної категорії. Ні, але дивіться, щоб, скажімо так, от людину справді правоохоронні органи не можуть кожного дня контролювати. Тобто, ну, через там день-два з ним він пройшов медичну комісію, всі справочки здав, тут справді вже в нього якийсь стався, бо побіг стріляти людей на вулиці. В клубах люди все одно між собою спілкуються. Тобто, і клуби, аналогічно, так як тренер, наприклад, може чудово дивитися на своїх, скажімо так, ну, психолог, так, ну, він чи психолог, він може подивитися, а чекай, що з тобою щось не то. Ти ж вже інакше дивишся, інакше відносишся до цього всього. Неадекватна якась поведінка, так, тобто так. Вже є якийсь дзвіночок, і який громада механізм? Вже сама може, скажімо так, коригувати. Так, стоп. А ну, друже, пройдеш. Куди, Іван? Ну, як дзвіночок куди? В першу чергу тренер, скажімо так, веде свого підлеглого, скажімо так, до психолога, психіатра. Насамперед батьки, треба звертатися батьки, вже до батьків, тобто, і потім спільно, і вже звертатися. І вже тоді вирішувати, далі давати. Якщо не дай Бог, щось так. А якщо про дорослу людину? Ну, механізм такий, от я знайомився з останнім законопроектом розробленим, який десь розроблявся за участі там ряду народних депутатів, експертів.
Там є такий механізм, як підтвердження дозволу. Тобто людина раз в 5 років проходить наново переатестацію, медичну комісію, дивляться в єдиному державному реєстрі, чи були скоєні злочини, чи людина в чомусь підозрювалась. Тобто є система така фільтрів, супроводу. Яка буде від супроводу, так, і система, яка буде відфільтровувати, скажімо, тих людей, які навіть отримали дозвіл, але десь мають схильність когось побив, наприклад, там двічі за рік. Тобто вже є розуміння, що людина є агресивна, і її такого дозволу потрібно позбавляти. Є також передбачений в цьому законі механізм довічного позбавлення права володіти зброєю. Тобто, що людину позбавляють раз і назавжди, вона більше не може до цього повертатись. Але знову-таки, якщо згадував колега досвід передових країн, дійсно, сьогодні дуже багато країн мають легалізовану зброю. І якщо опиратись на соціологічні дані, вони свідчать про те, що рівень злочинності падає в рази. Там від 50 до 80% скорочується рівень злочинності. Так, от ми піднімаємо сьогодні тему легалізації, обговорюємо. Це багато кого дратує, викликає в суспільстві якісь певні моменти, але давайте згадаємо, кілька років тому, скажімо, було прийнято рішення заборонити продаж алкоголю. Так, десь в переважній, в магазинах, скажімо. Переважній більшості якось суспільство так дивилось теж неоднозначно, добре, недобре, та хто захоче, той і так нап'ється, там, той і так щось зробить, а для чого мені забороняти продавати. Але що ми побачили, яку зворотню реакцію? Кількість злочинів в нічний час стала менша, і може це підтвердити колега з правоохоронних органів. Так же само і тут, коли ми говоримо про питання легалізації зброї, її обліку, де дійсно кожен одиниця буде ідентифікована, і я знаю, що я відповідаю за цю зброю, що якщо я її загубив, я повинен повідомити про це правоохоронні органи і так далі. Коли буде власне, яка відповідальність, якщо зброю загубили? Якщо власник зброї втратив, наступає адміністративна відповідальність за порушення правил зберігання. А якщо з цієї зброї когось вбили? Я от якраз хотів договорити. Якщо втрата зброї привела до смерті людини чи якогось іншого тяжкого наслідку, тут вже наступає кримінальна відповідальність. Так що... Пані Антон, ще я хотів би додати по цьому питанні, як давати дозвіл на легалізацію зброї, чи от людина. Людина взагалі по собі це індивідуум. І які події в голові в людини можуть статися в цю чи іншу хвилину, цього навіть не знають, не можуть сказати. А от люди, які оточують цю людину, які безпосередньо з ним спілкуються часто, і дивитися на реакцію цієї людини, як вона, чи вона адекватно відноситься, чи ні. І ще хочу повернутися до питання легалізації зброї. Звичайно, цей закон зараз, тим більше в цей скрутний час, потрібен як ніколи. Але знову ж, те, що бачили, повинно зброя, мені здається, продаватися короткоствольна, як ми говоримо зараз, тільки детально вивчивши це питання. В чому я це підрозуміваю? Тому що, розумієте, людина, кожна людина по-іншому відноситься. Зараз у нас створюються добровольчі загони. Навіть на теренах нашої рідної Тернопільщини створюються загони. Людей треба вчити. Не можна зразу так, ситуація назріла і треба щось робити. Але не можна віддати пенсіонеру зараз спокійно придбати зброю чи дитині. Повинна бути, як сказав пан Ігор, категорія людей, яка повинна відповідати під ці вимоги. Але, панове, ви знаєте, є певна категорія людей, які в будь-який спосіб, якщо вони хочуть володіти зброєю, вони будуть категорія цього прагнути. Категорія – це шлях корупції. Вони будуть хотіти потрапити до певної категорії, чи то навіть тих самих журналістів, щоб мати дозвіл, щоб отримати травмат. Це вже є в нас. Вони можуть шукати щось в інтернеті, так, щоб виготовити цю зброю власноруч. Між іншим, в інтернеті є досить багато інструкцій, як створити те, що може когось вбити. Пані Валентина, і дивіться. І це також хтось мав би тримати під контролем. Звичайно, але в нас зараз, я ще хочу раз повторитися, на Тернопільщині створюються добровольчі загони, партизанські загони, де іменно люди, добровольці, йдуть і навчаються всім азам ведення цієї війни. Є в нас інструктори. Але і там безпосередньо йде вивчення зброї. Ну і людина, коли бачила зброю по телебаченню, чи десь, може, іграшковий тримала, і зараз дає дозвіл до зброї, це питання дискусії. Я хочу в цьому колі, які ми пройшли,
звернути на кілька аспектів. По-перше, дивіться, я пройшов весь Майдан як фотожурналіст на самих передових точках і Грушевського, і Інститутський, і тому подібне. І хочу сказати, що серед майданівців була ціла купа власників зброї, тобто легальної зброї, мисливців, людей, які мають право носити, журналісти і тому подібне. Тобто, але використання проти правоохоронних органів було тільки вже тоді, коли вже знайшов кульмінаційний пік. І то фактично в останні дні хто використовував? Використовували снайпера, які стріляли і по правоохоронних органах, і по цьому. І я тільки бачив, тоді, коли ви до мене телефонували, я бачив тільки одного чоловіка на Інститутській 20-го числа з двохстволкою. Це з ближайшого якогось будинку. Він прибіг, але він не стріляв. Він стріляв, він бігав, що робити? І я бачив його, що він сів під там, де куди заносили ранених. Він усвідомлював, тобто є відповідальність. Тобто відносно того, чи готове наше суспільство. А вважайте, скільки в нас легальної зброї було. Люди не заслали. Чому вони відчували, що це йде протистояння громадянське? Ну, тобто, є громадянське суспільство, є режим Януковича, який узурпує, і все одно люди не застосували зброю в повній мірі, яку вони мали. А от якщо би було зараз, де війна на сході, і є збройні сили, які протистоять, ну якщо би було просування російських танків вглиб країни, я думаю, що власники зброї, як легальної, так і нелегальної, фактично застосували її без зазріння совісті на російській мові. Тобто в тих же ж партизанських загонах і тому подібне проти агресора, який вступив на чужу територію. Отже, треба чітко розмежовувати мирний час, а демобороними тепер я повертаюся, от, в зв'язку з цим, я повертаюся. Тобто, фактично, ми все одно приречені жити з Росією, вона наш сусід. Коли в неї наступить рівень демократизації і змін самої реформації Росії, тут залежить від багатьох чинників, як об'єктивних, так і суб'єктивних. Ну, тобто, чи протримається ще Володимир Путін довго, здоров'я йому дозволить, не дозволить, будуть якісь в них внутрішні подвіжки і тому подібне. Тобто, ми будемо мати агресивного сусіда постійно. Незагоєна рана в вигляді так званих ЛНР, ДНР, вона теж є. Розповзання часткове зброї, яка є в зоні конфлікту, вона так само є. Тому це один з варіантів детально вивчити, але потрібно це робити. Якщо в людей є ціла купа зброї легалізованої, це можна внормувати створення партизанських загонів, групи опору і тому подібне під контролем Генерального штабу, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, глибоко законспірованих і більш широко масових і тому подібне. Тоді ніякий агресор. Він знає, що купа легальної зброї є на руках населення. Швейцарія, приклад тому, тобто в них і армія по тому принципу створюється. Польща пішла вже частково, хоча в них немає легалізації в повному розумінні цього слова, але створення з певних груп категорій громадян і тому подібне, хто бажає захищати, тому що це найближчі сусіди. Но Литва має легалізацію зброї. Я, наприклад, брав участь в допомозі литовцям здобутті незалежності в 90-х роках. Вони там теж повитягували все дідівське і прадідівське, і машинпістолі німецькі, і ППШ, те, що було в лісових братів, так як в нас вупівців, вони тоді в 90-х роках. Але вони зараз пішли по легальному шляху. Тобто в них є короткостволи, які дозволяються громадянам мати. Оце варіант травматів, він був зроблений пару років назад тому що були лобісти. І не в образу сказано нашим Міністерством внутрішніх справ, воно реформується зараз. Я сам маю в деяке відношення, як кореспондент приїжджаю і даю матеріали про Міністерство внутрішніх справ і тому подібне. І воно, ми всі зацікавлені, щоб наша міліція, поліції стала нормально. Але раніше, кілька років назад, було лобіювання. І фактично травмати, вони не несуть того захисту, який потрібен. А в той же час летальні випадки з використання травматиків є. Ідентифікувати їх неможливо. Тобто ідентифікувати, мати картотеку, гільзотеку від травматичної зброї не вийшло. От вона породжує, скажімо таке, психологічне, тобто застосування травмата, це не є летально. Ну, я стрільну йому, щоб йому мозги трохи вправити, щоб він став на місце, бо він мене не вважає. Його не вб'є, але покалічити покалічу. Не дуже сильно. А виявляється, що вистрілив з близької відстані і людина загинула. Тобто володіння травматом породжує безкарність. Тобто я встрілю, але це не летальний випадок. От людина буде мати бойовий пістолет, короткоствольний, цивільного варіанту, він буде знати, що якщо він точно встрілить, то він точно може вбити.
І тобто буде задумуватися над використанням зброї, не по п'яні. Мені здається, що людина, яка має зареєстровану зброю, людина, яка вміє, вже чогось навчена, вона вже пройшла курси, вона не завжди зможе використати цю зброю проти людини, бо є усвідомлення, що я вбиваю собі рівну. Ні, ну в екстремальних ситуаціях, коли людина готується, що так само ви розумієте, суть в чому війни. А екстремальна ситуація нападу злочинця на твоє помешкання, на де твої рідні, де твої діти, це ситуація війни. Тобто, або ти його, але це правильно оцінити рівень самозахисту. Що якраз будуть вчити людину. Так само і на сході. Там не всі кадрові військові, які вчилися в військових училищах. Там є трактористи, там є менеджери, там є парикмахери і тому подібне. Але вони зараз взяли в руки зброю і вони говорять, абстрагуємося від цих всіх речей, або вони нас, або ми їх. Тобто, ви знаєте, в попередній розмові ми говорили з Іваном про те, що зараз у мирний час людина, яка навіть має зареєстровану зброю, до якої вдерлась з помешкання, вона не завжди її використає. Це залежить від психотипу. Тому що за законом вона має більшу відповідальність, ніж той, хто вдерся. Так, Іван? Тобто, ну, скажімо так, якщо людина вдирається до мене в хату, і, наприклад, вона на мене не нападає, вона мені просто вибила двері, попросила відійдіть від дверей, вибила мені двері. Заход, ну, тобто, прийшов шкаф там 2 на 1.5 і потихеньку починає загружати мою власність в мішочок, кладе мішочок і виходить. Тобто вона на мене не напала, я відповідно по закону також не маю права на неї нападати. Я пробую на неї нападати, він каже, ні, стій, я на тебе заяву подам, що ти на мене напав. І відповідно, зброю, так, ну, а якщо ще й використав зброю, це взагалі. А як з тобою? Тобто, і судити будуть обох. Іван говорить правильно, але його запорогування мене за напад. Якщо я застосую зброю, я буду відповідати за застосування зброї, тому що не було підстав для її застосування, не було небезпеки для мене. Особисто життя. Життю. Треба закон міняти. А майно? А як захистити? В Штатах людина має право вистрілити, вона захищає. Тому що я кажу, що треба прийняти в нас закон. Прийняти закон, щоб він передбачав як право людини, так і відповідальність. Щоб вони були рівномірно. Так. Щоб людина знала, що я маю, я можу себе захистити. Я, якщо це зроблю неправомірно, перейду межу необхідної оборони чи крайньої необхідності, я буду відповідати за це. І все. Так. І ще, панове, майстер-клас для наших глядачів, в кого немає зброї, хто хоче себе захистити і не знає як. А потім будемо вже підбивати підсумки, яким же ж бути закону про зброю. Покажу кілька приємних самозахисту, які можна використати, але наголошую, щоб їх могти використати навіть простим людям, вони мають бути або психологічно стійкі, або ж треновані люди. Коли людина тренується, вона відповідно здобуває в собі впевненість і може тоді за себе постояти. Насамперед, для дівчат, бо тому що і хлопців, які, скажімо, не тренуються, але десь психологічно вони можуть подавати свій страх. Але все ж таки, якщо вже станеться таке і вони наважаться оборонятися, то щоб вони знали точно, куди можна вдарити, щоб хоча б втікти на той момент. Це Тарас, майстер спорту міжнародного класу, срібний призер чемпіонату світу 2013 року. Він буде мені асистувати, допомагати. Тобто, насамперед, коли, скажімо, людина, якщо на неї нападають, ловлять за одяг. Коли йде захист, тобто рукою за одяг, перше, що людина має зробити, це от знайти мізинець людини, могти. Дівчатам зручно, бо в них є нігті, вони можуть повністю вставити. Взяли ще раз, от сюди, бачите, раз, повністю йде скручення, людина падає. Це найпрактичніше. От ця частина, дві фаланги, ловиться, іде скручення. Тут сили не потрібно. І м'язів. Ще раз. Іде. Вход. Людина падає. Тобто повністю. Якщо ні, то рука ламиться в ліктю. Неважно. Тобто, яка б людина, є принципи біомеханіки. Тобто людини, суглоб, він сили, щоб впертися, попробуй забери руку. Забере, можна одним пальцем, грубо кажучи, людину. Сила не потрібна, але треба ловити міцно, отаким чином, щоб могти скрутити. Тобто це один із випадків, коли вас ловлять, тобто однією рукою за одяг. Це має бути миттєво, але напрацьовано. Другий випадок, коли ви стоїте з людиною на певній відстані удару ноги, тобто удар
суглоб, тобто в коліно прямий удар. При такому ударі нога ламиться в коліні. Є ймовірність, що за вами доганяти не будуть. Другий удар можна вийти в сторону і так само нанести сюди. Тобто ви стоїте з людиною, робиться крок і удар. Ви заздалегідь маєте бути впевнені, що тобто, просто так від вас не відчіпляться. Тобто, раз. Якщо вас ловлять двома руками, скажімо, хлопців це не є естетично, але в дівчат, тобто треба спіймати і вдарити щосили коліном. Удар коліном. Дуже допомагає. Якщо завалюється, вперед, так? Звідси найкраще запхати пальці в очі. Дівчатам це теж. Ще одне, відстань руки обов'язково. Теж воно як в хлопців, так і дівчат. Тильною частиною руки по очах, удар в очі йде. Дуже ефективно і практично. Але, знову ж, це має бути миттєвий удар. Сюди, раз. Після цього, коли є миттєвий удар в очі, людина, звичайно, зловиться за обличчя. Коли її вдарили, удар в пах. Тобто це від нападника. Обов'язково дуже, як кажуть, зручно. Знову ще раз пройдемось. Тобто стоїмо, удар коліна ногою. Найкраще бити боком, ребром, щоб повністю. Але найзручніше звідси. Не важно, між каблуком є. Каблуком можна спробувати стати, але людина, коли взута в взуттю, ефекту не буде ніякого. Тобто найкраще суглоб. Тобто удар простий, або такий з боку. Чому? Травматично. І кожен може його використати. Це звичайний, грубо кажучи, копняк. Суглоб. Боляче. Так само відстань ноги і пах. В пах важче, скажімо, попасти, ніж суглоб. І менше люди сподіваються на такий травматизм. І знову ж, витягнута рука, очі. Це є. Раз. Має бути хльостк. Отакий. Від себе. Ці, в принципі, скажімо, ефективні, ці прийоми, вони ефективні тільки тоді, коли людина хоча б буде ходити собі раз, два рази в зал, відробляти на мішку хльост, відробляти з партнером всі рухи. Коли вони будуть напрацьовані, вона їх зможе використати. Знову ж, це насамперед психологічний фактор має бути у людини, психологічно. Але коли людина тренується в залі, її психіка гартується. Відповідно, вона тоді зможе за себе постояти. Панове, у нас залишається 2 хвилини, щоб підбити підсумки. Отже, який закон про зброю нам потрібний? З нашої дискусії кілька таких важливих тез випливає. Перше, що закон в принципі потрібно приймати, бо ми мусимо внормувати обіг зброї в країні. І якраз прийняття закону в будь-якій редакції – це є перший крок, перший механізм до того, щоб навести лад. Друга теза – це потрібно повертати в школи допризовну підготовку. Ми росли як країна мирна, і діти виростали в мирі, але ми зараз бачимо, що можливо, не стільки готуватись до війни, скільки готуватись до того, щоб надати допомогу пораненому, знати, куди сховатись при обстрілі і так далі. Отже, все ж таки, хочеш миру, готуйся. Готуйся до війни, звичайно. Тобто потрібно відновити допризовну цю підготовку і в загальному, щоб кожен мав можливість підготуватись, навчитись. І третю тезу, таку, яку я хочу підмітити, це нам потрібно відійти від питання оцього квотування, обмеження, що одній групі осіб журналіста можна використовувати, іншим – ні. І пояснюю, чому в 2 словах. Насправді дозволено суддям, журналістам, там окремим категоріям населення носити зброю, але в переважній більшості вони її не носять. Тобто не кожен журналіст носить зброю, не кожен суддя носить. Тому журналісти є слово, і це також зброя. Це також зброя, так. А зброя – це останній аргумент. Потрібно всіх привести в одні умови. Тобто якщо людина хоче, нехай користується, але за це відповідає. От у нас є приклад в суспільстві, це коли міліція нагороджує іменною зброєю. І до цієї пори, наприклад, невідомо, кого нагородили, чи ця людина в принципі має право носити зброю, чи він є психічно здоровий, чи ні. От недавно випадок, ви бачили, там Руфера Мустанга нагородили іменною зброєю. Я думаю, що ніхто не перевіряв, чи він психічно здоровий, чи ні. Тобто потрібно оці такі рудименти, як імена, зброя там, і так далі, до цього ставитись уважно і не роздавати так безмірно. Всіх поставити в одні умови. Я думаю, що імена, зброя повинна бути, все-таки це нагорода.
вона ціниться так само, як і нагорода орден бойовий і тому подібне. Тобто іменна зброя – це є нагорода офіцерів. Але я вважаю, що це мають бути офіцери Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, а не люди, які дотичні чи допомогли в тій чи іншій мірі тому чи іншому відомству. Тобто чітко позначити, дворянин, як колись середньовіччя, має право на нагородну зброю від короля. Тобто так само від президента, від органів внутрішніх справ мають право офіцери тих чи інших структур. Всіх інших людей потрібно приймати закон, легалізація короткоствольної нарізної револьверів, пістолетів, але з науковою експертною оцінкою, і це потрібно робити якомога швидше. Ми не маємо часу на розкачки, і це всім зовнішнім агресорам буде знак, що Україну зачіпати не потрібно. Я так само приєднуюся до колегів, які сказали, насамперед нам повинні прийняти новий закон про легалізацію зброї в Україні. А кожен з нас, українець, повинен сам дійти до того, потрібно йому купляти цю зброю, чи він може іншими методами, шляхами якось себе захистити і захистити життя і здоров'я своїх дітей. Ми навіть не поговорили, де ми можемо придбати зброю, якщо вона нам потрібна. Я повторюся, обов'язково закон має бути, і в даному законі повинні бути прописані всі права і обов'язки людини, щоб були встановлені чіткі правила гри. І обов'язків, мабуть, мало би бути більше, ніж прав. Як звичайно. Ну що, закон про зброю треба було приймати ще вчора. Він нам зараз дуже би був потрібен, якщо б справді протягнули хоча б який. Зараз би ми його вже обговорювали. Змінювали. Вносили поправки. Так, так, так. Зараз, поки нема закону про зброю, потрібно справді створювати якісь стрілецькі клуби. Ну, просто готувати суспільство до вміння використання цієї зброї. В тому числі зброї. І психологічно. Так, і психологічної, і фізичної, і практичної. Щоб людина, прийшовши, попробувавши, справді потім сказала, я зможу вистрілити чи не зможу. Чи мені потрібно це, чи не потрібно. І крім того, ще маленька репліка додати. Завжди, якщо в когось, наприклад, от з нас є при собі зброя, скажімо так, це буде, як це правильно сказати? Стримуючий фактор. Буде стримуючий фактор, справді, для якогось злочинця зробити якісь неправомірні дії. Тобто я ношу при собі зброю, я її показую, я її озброєний, я готовий. Але людина, яка не може нею користуватися, вона дає бонус цьому злочинцю. Аналогічно вертаємося до питання підготовки. Вертаємося до нашої розмови. Не знаю, чи вміє противник користуватися зброєю, чи не вміє. Тоді повертаємося знов до нашої розмови. Дискусія, питання дуже багато. По 100 цукерків в кожній. В лівій чаші є одна отруйна цукерка, в правій чаші всі 100 цукерок добрі. Ви яку, з якої чаші візьмете цукерку? Ну, звичайно, з тої чаші, де знаємо, що там немає ніякої небезпеки. Такий самий тут принцип, коли злочинець буде знати, що, можливо, там під пальто є пістолет, він не нападе там так агресивно і явно. Сто раз подумає перед цим, так. Отже, бажаємо нашим глядачам, незважаючи на обставини, завжди почуватися безпечно і захищено. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!